Боротьба активістів з обласною та міською радами почала набирати обертів. Минулого тижня волонтери оприлюднили документи, які доводять те, що оренда землі на території Чернівецької обласної психіатричної лікарні є незаконною. Ба більше, обласна рада захопила у Чернівцях майже сотню земельних ділянок комунальної власності і розпоряджається ними на власний розсуд. Незаконно, як вважають активісти. Тож 30 громадських організацій, 3 громадські ради та 1 вуличний комітет написали листа до міської та обласної рад з вимогою до керівництва міста звернутися до суду з метою захисту інтересів територіальної громади Чернівців. Чи зможе відвоювати громада міста власні гектари, розкаже Анастасія Кокоячук. У 2013 році відбулися зміни до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності, за яким власником земель, які перейшли з державної в комунальну власність, стала та територіальна громада, в адміністративних межах якої знаходиться конкретна земельна ділянка. Таким чином, Чернівецька обласна рада заволоділа чи не сотнею земельних ділянок на території міста Чернівців, каже Світлана Ісаченко. Журналістка почала цікавитися проектами рішень Чернівецької обласної ради і знайшла багато цікавого. Коли рішення пропонувалося ухвалити 220 дерев нерухомим майном і під цим садом визнати ділянку в загальною площею в 5 гектарів для міста, це надзвичайно величезна територія, власністю того, хто був балансоутримувачем цього саду. Мова йде про старий сад в мікрорайоні Роша, що у Чернівцях. Маючи на цій території нерухоме майно у вигляді дерев, обласна рада намагалася приватизувати цю земельну ділянку, нібито під будівництво житлового масиву для військовослужбовців. Та міськрада на той час не дала захопити цю землю, розповідає Олексій Каспрук. Він подав до суду на таке рішення обласної ради. Ми пройшли всі інстанції, в тому числі і Вищий господарський суд, який визнав, що це було прийнято рішення з порушенням законодавства. На території міста можуть бути землі державної власності, можуть бути землі, які належать там юридичній особі чи Чернівецька обласна рада, але будь-яке таке рішення має приймати Чернівецька міська рада, яка, власне кажучи, розпоряджається землями громади міста Чернівці. Аналогічний позов до суду був і по Чернівецькій обласній психіатричній лікарні. Ще був цілий ряд захоплених земельних ділянок по усьому місту, розповідає Олексій Каспрук. Тільки мені відомо, після мого усунення Продан дав вказівку юридичному управлінню всі ці суди закрити, здатися, підписати мирові угоди для того, щоб міг продовжитися цей дерибан і знищення, ну, скажімо так, і грабунок територіальної громади міста Чернівці. Тож тут вже на сполох почали бити громадські активісти. Після оприлюднення документів про незаконну здачу в оренду землі комунальної власності, активісти почали збирати докази і написали спільного листа як до Чернівецької міськради, так і до облради з вимогою звернутися до суду з метою захисту інтересів територіальної громади міста Чернівці та повернути землі комунальної власності у розпорядження міської влади. Разом листа підписали 30 громадських організацій, 3 громадські ради та 1 вуличний комітет. Зараз хочуть розділити на 3 частини територію психлікарні, віддати в приватні руки. Ну, а там от вже віддали 140 квадратних метрів, він ще там перебудовував, він там робить, що хоче. От, ну, не можна цього робити. Та у міській раді кажуть, з облрадою сваритися не будуть. Питання врегульовуватимуть мирним шляхом. Якщо оскаржується рішення депутатів обласної ради, мені здається, що набагато більш правильний шлях – це звернутися до обласної ради, щоб вона відмінила це рішення. Я впевнений, що якщо воно незаконне і несправедливо, то обласна рада обов'язково його відмінить. А проходити всі суди, коли, по суті, одна громада міста судиться з обласною радою, ну, я не знаю, наскільки це є нормально. Земельна ділянка раптом набуває іншого правочину і набуває іншого власника незаконно. В цю ситуацію має втрутитись прокуратура. Мають втрутитись правоохоронні органи в обов'язковому порядку, інакше як нам навести тут порядок в самому дотриманні законів. Тому хочуть суди чи не хочуть суди, вони мусять привести
володіння земельними ділянками комунальної власності в правове поле держави. Були розмови з Іваном Мунтяном, де він там виставляв мені претензії, що це я на обласну раду подав до суду і все решта. І, ну, зрозуміло, що позиція фракції «Батьківщина» в міській раді була продиктована вказівкою обласного лідера партії «Батьківщина». Да? Він дав вказівку голосувати за зняття міського голови, бо в випадку, якщо б я залишався на посаді, нічого цього не було. Ми продовжували би судитися, ми би вигравали суди, і ніяка обласна рада не розпоряджалася міськими землями. Олексій Каспрук каже, якщо міська рада в особі Василя Продана не хоче вирішувати це питання в законному руслі, то продовжувати боротьбу за міські гектари будуть від імені громадян, що підписали листа звернення. Ми також намагалися зв'язатися із головою Чернівецької обласної ради Іваном Мунтяном, аби він теж прокоментував цю ситуацію. Та на телефонні дзвінки він не відповідав. Тож ми залишаємо за ним право прокоментувати цю ситуацію. Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій та Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».